Якби ви могли повернутися в 2013 рік до всіх цих подій, що би ви собі сказали? Якби зараз повернуть 13-й, і я буду знати, що в 13-му я втрачу око і буду поранений в ногу в Іловайську, я б все одно пішов би. І майбутніх наших дітей. Медиків під ялинку, будь ласка. Однозначно вчитися їздити на машині. І щоб я обов'язково худнула, щоб я дуже стежила за собою, за здоров'ям обов'язково. Бо сказала би Саша, далі буде набагато гірше, а здоров'я – це дуже важливо. Ця війна, на жаль, забирає у мене год за 2 життя. От, що може без війни я би прожила там, образно кажучи, до 70 років, а тут, дай Бог, дожити до 60. Знаєш, це більше щось таке побутове, типу, більше проводити час з рідними, з батьком, якого вже нема, більше готуватись до подій в майбутньому. І зробити все так само, або спробувати зробити все краще. Бо змінити це або прям кардинально там зробити щось інакше я би не хотів. Я просто прийшов, як і всі люди, в очікуванні на гарні новини стосовно євроінтеграції. І коли вже стало зрозуміло, що курс України політичний різко змінений в бік Росії та Білорусі, люди почали сходитись і почали вже відбуватися заклики, долучатись, виходити, сказати своє слово, свою думку. І тоді це був звичайний збір людей, звичайно, такий мирний мітинг, який вже потрошку почав зростати. І вже на момент, коли проти нас почали налаштовувати і виставляти оточення з Беркуту і внутрішніх військ, вже тоді було зрозуміло, що треба якось вирішувати це питання більш радикально. Колени! Тише! Осторожно, говорю! Перший шок такий був, це коли стався розгін студентів. Так, люди взбунтували, як це так дітей бити. А тоді за що їх побили? Це те, що тут студенти стояли з прапорами, тут ніхто нікого не бив, палах не було ні у кого, ні у кого не було там зброї ніякої. Тут були дівчата, були хлопці, а їх тупо побили. Хто? Бики з Беркута. А в перший же день ми почали з друзями молитись, тому що ми мали зрозуміти, який Божий погляд на це. Спочатку я почала бути, скажімо так, спонсором, яка передавала туди всякі там ліки, продукти, матеріальні цінності, які допомагали протестувальникам. Потім я безпосередньо приїжджала, була там як людина, яка дає також психологічну підтримку, яка роздає ті самі бутерброди, яка роздає Євангелія, надає духовну підтримку. Ти прикинь, а мені було так само, як і їм зараз. Діти. Угу. Скільки вам років тоді було? Ще 17. Я поступив, я навчався на звукорежисера в Карпенка Карова. І якраз коли в грудні весь цей був двіж, я приймав участь. Фактично мені було 17, я ще був зовсім дитина. І на момент, коли вже мені виповнилося 18, я вже приймав зважене рішення долучитись до лав Збройних сил. Я побачив банки з горошком, якісь там сублімати, я не знаю. Я почав цими закрутками швиряти в них. Тоді, після того, як нам вдалося вирватися з того оточення
Я озирнувся. Багато хто був побитий, з кров'ю на обличчі, багато хто просто лежав, не розумів, що робити далі, коли тебе вже просто забили ногами і кіками. Від Майдану ти тоді рухався вгору в бік Михайлівського собору. Саме так, тоді нас бігло чоловік 11-14. Десь на підсвідомості здавалося, що це пов'язано з якоюсь зоною адекватності і безпеки, якщо не розмірковувати, що мусорня – це сили зла, то здавалося, що там ми зможемо отримати якийсь прихисток, і що туди вони не залізуть, і що у них не прийде в голову навіть і думка, типу, що можна штурманути собор і шукати нас там. Вас пустили в собор без питань? Ну, тоді нас не одразу запустили, тому що нам довелося спершу довго бити в ворота, щоб нам відкрили. Це було пізня ніч, і до світанку ще було там пару годин. Коли нам відчинили, нас просто запустили з повним розумінням того, що нам треба допомога. І коли ми вже розказали, що там відбулося і яке пекло тут трапилось, то священники почали бити в набат, сповіщаючи про це лихо. Це розстріли ви зчинюєте! Янукович втіче! Дим, опалення, ці запахи, цей шум, ця напряженість, відчуття цього напряженості. Я люблю Київ, я киянка. І для мене той факт, що нас вимусили, просто змусили робити цю революцію, барикади, все, це для мене було дуже сумно. Але я розуміла, що тут зараз серце, буквально серце України. А як почалися події на Грушевського? На Грушевського дійсно було такий двіж, що пішов Беркут наступ. І ми ж тоді, може ви пам'ятаєте, тут циганьонок маленький бігав тоді. Був хлопець, він теж був з нами. Він ото на коленники одягав, там, на локотники, там, обшивав себе там всякими палками, шолом одяг, строїтельну каску. Це. І з нами. Я говорю, куди ти йдеш? Він, Беркут будемо бити. Я говорю, сиди. І ми ж побігли. Знаєш, таке відчуття, наче я в комп'ютерній грі був, такого ти ніколи не уявляв. Що ти будеш стояти зі щитом біля барикади, в яку на швидкості влетить БТР, будуть розлітатися колеса. І ви почнете одночасно, наскільки це можливо швидко, підпалювати коктейлі Молотова і закидувати БТР. І все це в Києві, в центрі столиці європейської демократичної країни. На барикади я не лазила. Дівчата, ті, яких я знаю, на барикади не лазили. Були інші, вони лазили, ми їх благословляли, молилися знову ж таки. Але для нас бути поруч тоді, це теж було важливо, знову ж таки, щоб ті хлопчики і дівчата, які лазять, вони періодично злазять, і ми тут поруч, розумієте? Ми поруч, ми підтримуємо, ми надихаємо, ми даємо якісь відповіді, навіть якусь обнімашку просто. У мене часто було як служіння обнімашки. Зараз я називаю капеланські обнімашки, а тоді це просто були обнімашки. Коли це все тут барикада почалась, отут вона була, тут стояли машини. Одну машину там перевернута була, згоріла. Там барикада була, там ВВшників куча було.
Беркутня отут стояла. Боже, ми тут кирпичами їх там молотами закидували. Тут бензин розливали вже по пляшкам. А там бігали, тому що через забор вони питалися лізти, ми їх там закидували чим могли. А тут 5 гранат прилетіло прямо отак. Падало біля ніг. Лупашило так, я ж кажу, я в офіс в Альоси прийшов, не переночувати, думав, хоч якось помиюся, переодягнуся, відпочину трохи. Знімати штани, а воно боляче. Я не мог зрозуміти, що трапилося, таки повертаюся до дзеркала, а у мене отак ноги всі в ранах, це знаєте, як трошки припекло, кров там на штанах була ззаді. Я такий, юханий, за 5 штук так улупили. А що ви тоді робили, коли гранати прилетіли по вам? Кирпичі кидав по Беркутні. А що я мог робити? Ми прикривалися, прятали там очі, лице, щоб не було ніяких там поранень. І в той момент, коли я брав руки від лиця і підняв голову, я отримав кулю в око. Куля прилетіла сюди в кісточку, але цього хватило настільки, вона резинова була, хватило, щоб око лопнуло. І воно так практично висіло. У мене був шок. Я так став, рукою прикрив, дивлюсь на руку, рука в крові вся, в руках прапор тримаю. Коли по факту ти бачиш, як людей виносять прям без ознак життя на носілках, складно було психологічно. І прям усвідомлення того, що ти зараз також мусиш йти туди по вулиці, по якій вже по факту тече річкою кров. Було стрьомно, звичайно, але ти до кінця все це не усвідомлюєш. Ти бачиш, як людей вже вбивають, і в тебе в голові не укладається, що за блядство відбувається. Коли ти втрачаєш там людину, котру знав, дуже тяжко. Неважно, там, знаєш ти ту людину чи не знаєш. Це людина, котра любила свою країну, вона тут приїхала і загинула. На мирну ходу вона приїхала, а вона загинула. Коли були перші втрати, коли загинули перші люди, я дуже злякалась. І коли вперше я почула біля сцени, я знала, що будуть поховання, зібрались люди, але я туди не пішла, я була в наметі. І почула пісню «Пливе кача по тисині». У мене була істерика. Я не могла, я десь відійшла, там відвернулась, я виплакалась, виридалась, бо щось, може, накопилось трошки, знаєте, там за пару тижнів чи за пару днів, не знаю. Але виплакалась, і це було дійсно дуже важко, дуже страшно, але це треба було, тому що не все робиться просто, не все робиться тихо, не все робиться лагідно. Революція, вслід за нею війна. Багато майданівців пішли на війну. Дуже. Мої друзі і я, ми проважали автобуси. Хлопці сідали в автобуси з Майдану, їхали на якісь там пункти, де їх там ставили на якісь обліки.
люди, які були на Майдані, дотичні до подій Революції Гідності. Для мене це особливі люди, особлива каста, я навіть не знаю, вибірка людей з сильним стержнем, з сильною волею, відповідальністю не тільки за себе, а за всю країну. І логічно, що коли почались події з анексією Криму, ми спостерігали за цим в новинах, і це було так стрьомно. Ти вже відчував якусь типу ймовірність піздіця. Коли вже все почалось, все почало йти в руслі якогось більш збройного конфлікту, звичайно, всі вирушили, грубо кажучи, прямо з Майдану на тренувальні навчальні центри. Всі стали до зброї, і для мене це також було цілком логічно. Я пішов добровольцем. Тоді вже тут приїжджали і набирали добровольців на фронт. То я вже збирався на фронт їхати, тому що вже тоді Крим віджали, вже почались події на Донбасі. Я вже тоді думав, куди йти. Тоді був на вибір Айдар, Азов, правий сектор і батальйон Донбас. Ну, я якраз, знаєте, як сарафанне радіо, то друзі всі почали зізванюватись, хто на фронт, хто куди, там всі друг з другом, тому що якби Майдан знаємо, там знаємо, разом проходили, і хто куди. Ну, я в Донбас попав. Я обрав, що це має бути якийсь спецпідрозділ, з яким я точно поїду в саме пекло. Але, мабуть, як і з Майданом, я не до кінця усвідомлював, яким це буде пеклом для мене. Я взяв невеличку паузу. Я на місяць просто поглинув себе в спорт, підготовку і активно займався, аби відповідати тим мінімальним вимогам кандидата. І паралельно я шукав підрозділ, з яким би я хотів би служити. Це однозначно були чи десантно-штурмові війська, чи сили спецоперацій. І тому я собі тоді зробив невеличкий список підрозділів, в яких служити мені була б висока честь. Одним із них був Кіровоградський 3-й полк спецпризначення. Я вирушив спочатку туди. Я в 2014 році перші 50 турнікетів везла в полк Азов Широкіна. Як волонтерка. Так. Так, жіночка в пальто, в шарфіки, така вся із себе, от, з рюкзачком. Да, їхала, не могла 2 дні в Маріуполі водія знайти, щоб в Широкіно мене завезли. А в 15-му, я пам'ятаю, теж в листопаді, на початку, ми приїхали перший раз в станицю, і в березні якого 16-го року я перевезла туди пральну машину. Тобто в листопаді я ще працювала. Я поїхала в 14-му, я поїхала туди як, типа, там, не знаю, місіонер, там, волонтер, щось таке. Але як побачила, що там відбувається, то я почала теж молитись, радитись, бо залишити роботу – це теж вам не хухри-мухри. От. І мама ж моя вдома була, і все. Хоча ми жили окремо вже дуже давно, але все одно за маму треба дбати. І да, переїхала жити в станицю. І от з тих пір я там постійно, і там я вже стала бути капелан-волонтер. От, і була капелан-волонтер довго, отримала 2 нагороди від Залужного. І потім, коли почалась повномасштабна і помінялися закони, що стали вже штатні капелани, офіцери, то мої командири сказали, що Олександра, давай, це маєш бути ти. А де було найтяжче? Найтяжче. Ой, я навіть не знаю. Навірно, було. Я б сказав, би, в Іловайську було найтяжче. Ви піхотинцем були? Да, у нас була перша штурмова рота. Командир роти загинув, багато побратимів теж там загинуло. Да, достойних
з великої літери, я скажу, людей. В Іловайську в мене було 2 поранення. Перше було 21 серпня. І тут перша міна прилітає, і цією одною міною нас 3 поранило. Побратима ноги посікло, другому осколок в горло прилетіло. Вижив? Так, да, він вижив, він виплюнув той осколок. Да, йому так в кадик прилетіло, і він його виплюнув. Теж живий, слава Богу. А мені там осколки 3 штуки в руку вліву прилетіло, та десь в ключиці там і під ребром. Колись знімки роблю, то речі кажуть, а це ж кусок металу. Я ще був за кермом. Да, були хлопці поранені в машині. Тобто ви були поранені і при цьому ще були за кермом, Да. везли себе і інших поранених в лікарню. І ще я був за кермом. А 22-го мене хотіли в Дніпро відвезти. Кажуть, ти ж поранений. Я говорю, ну смішно, говорю, коли хлопці з реальними пораненнями там лежать без рук, без ног, говорю, там, з осколками, з тяжелими, говорю, а я буду з рукою, говорю, безпонтовою, говорю, їхати на Дніпро, говорю, не чудіть, говорю, я не їду нікуди. А куди ми їдемо? Говорю, вертаємось назад в Іловайськ. Потім друге поранення 24-го. Це вже ми, коли пішли в наступ. Там пожарка була в Іловайську. У мене з собою прапор був. Ми, коли заходили в місто, ми цепляли прапор, що це місто України, а не там і ще когось. І ми залізли на кришу з другом, побратимом своїм, земляком мирним. І поцепили цей прапор на кришу. Нас наорали і ще кажуть, там снайпера сидять, стріляють. А ви там хизуєтесь. Я говорю, ну так прапор цепляли, щоб знали, що тут ми. І ми туди, коли вже відбили блокпост, пропустили бліндаж один. І там були 3 сепара. І вони, коли відступали, першого мене підстрелили в ногу, у мене була перебита права нога. Потім побратима Хмару підстрелили. Наразі він в безвісті, в 22-му десь на Запорізькому направленні. Мене з ним вивезли з Іловайська. Попали ми під артобстріл з ним. Коли ви виїжджали з Так, коли нас вивезли на пересилку, от тоді єдиний раз було страшно. Тому що ти лежиш і думаєш, а що його робити, куди біжати? І як, якщо нога перебита? Так, я такий лежав на носилках, такий сідаю, нога там перебита, наколоти весь, так, біжать, треба біжати. А куди біжати? А потім, блін же ж, нога перебита, куди ж біжати? Як зараз нога? Турбує. Около 20 операцій. Турбує, ну, ходжу. Хлопці мене 24 серпня вивезли. І буквально через пару-тройку днів хлопці почали виходити з Іловайська. І трапився цей був катер. Там вже всі були на поготові москалі. Тобто нам ніхто нічого не сказав. І я тоді вже був в шпиталі, і дуже тяжко це все було читати, що хлопці там зараз в окруженні. Так що, Багато тоді ваших знайомих загинуло? да, дуже багато. Бойове хрещення в підрозділі по факту я пройшов одразу в Донецькому аеропорту. Ми летіли на швидкості 140 по зльотній смузі, щоб не потрапити під обстріл. І вже я розумів, що десь свистять кулі, я чую гуркіт війни, вибухи, стрільбу. Коли відкрились двері автівки, ми стояли біля входу в старий термінал Донецького аеропорту, який вже на той момент був простріляний. Посеред зльотної полоси я озирнувся, я побачив згорівший танк, згорівший самоліт, який стояв на взльотній полосі. Забігаємо всередину, аби не бути довго на вулиці, затягуємо своє екіпірування. І я заходжу в хол старого терміналу, де висять вивіски різних авіакомпаній, туристичних компаній, всякі каси. Тобто будівля, в якій раніше люди просто проходили для подорожей,
і прильотів. Вона була адаптована під умови бойових дій, в якій хлопці спали, поставили ліжка прямо біля кас туристичних компаній, крісла з кабінетів витягнули на центр, за якими ми могли поїсти. Та й був стрілець-снайпер. По факту робота виглядала так, що ти чергуєш на спостережному посту, спостерігаєш за своїм напрямком, і при появі ворога ви організовано його знищуєте. Поруч прилітає снаряд, вибухає якась кімната в іншому крилі будівлі. Коли ти чуєш там стрільбу, коли ви починаєте там спостерігати за пересуванням противника, і ви знаходитесь під обстрілами, вони інтенсивність їх зростала, знищується другий поверх, потім виїжджає ворожий танк, він починає прострілювати прям всю будівлю. І потрошку ти починаєш усвідомлювати, що типу і безпечних місць тут вже стає менше. В Донецькому аеропорту я пробув в районі 30 днів. Але це був вересень, мабуть, початок повної сраки. Тому що коли ми вже звідти вийшли, там почалося вже настільки величезне пекло, що в подальшому триматись за ті руїни вже просто не було змоги. В чому полягає ваша робота як капелана? Дивіться, значить, дуже офіційно. Перш за все, на девіз капеланської служби бути поруч. Це перше. От ми маємо бути поруч. Будь-який боєць, командир має знати, що у нього є доступ до капелана для задовільнення духовно-релігійних потреб. Оце от основна мета – задовільняти духовно-релігійні потреби. Це дійсно основне, тому що навіть у атеїстів є духовно-релігійні потреби. Я проводжу опитування, приходять нові бійці, я питаю, який світогляд, яка філософія, яких релігійних поглядів вони дотримуються. І, відповідно, ми можемо говорити в тому контексті. А як же у атеїстів потреба духовна? Я вам поясню, вони більше зв'язані часто з психологією, але психологія – це наука про душу. Тобто Господь же створив душу насправді. Тому ми можемо з ними говорити про якісь емоційні речі, ми можемо говорити про їхні сім'ї, чим допомогти і підтримати. Якщо дружина каже, я без тебе 3 роки прожила на війні, то я й далі, давай розлучатись, розумієте, да? Або він каже, як мені дитину виховувати по телефону, коли я буваю вдома раз на рік. От, всякі такі речі. Або конфлікти між військовими, або з командирами, розумієте, або надихати командирів. Ви, виходить, їздите на позиції і спілкуєтеся з військовими? Я їжджу на локації, да, у нас нема позицій, бо ми не піхота, ми не розвідка, ми не артилерія. У нас є локації, де наші військові несуть свою службу і виконують завдання. І я туди до них їжджу, і я можу відвідувати там 2-3 годинки, а можу жити 2-3 дні. Тобто ваша робота майже завжди в дорозі? Часто в дорозі і часто десь там в хатках, десь там в палатках. Да, тобто задача моя як капелана, моя робота, мій основний, мабуть, вид діяльності – це пити чайочок з моїм особовим складом, з моїми командирами. Перш за все, як зробити так, щоб не було конфлікту з сім'єю, тому що постійно конфлікти з сім'єю. А друге, часто це про релігію, про те, що чому у руських, наприклад, є священники, у нас є, хто правий, і чому Бог допускає зло. Це дійсно складні дуже питання. І часто теж складне питання – це про страх. Люди визнають, що страшно, не хочуть тікати в СЗЧ і запитують, що з тим робити, як долати страх. Я одружена, але це наша з Ісусом обручка, бо він мій чоловік. Ніколи. Я практично як увірувала, то служила Богу реально дуже багато. І Господь так зробив, що у мене є купа друзів, купа дітей, яких я виростила майже як своїх. І таке. Я кажу, як монашка вне монастиря. А ви не шкодуєте, що не вийшли заміж, а уклали союз з Богом?
Я вам скажу так, якщо ви хочете правильну відповідь, то правильна відповідь така. Іноді диявол вкидає мені думку, що Саша, що ти придумала собі? Тебе просто любити не можна, ти просто недостойна того всього насправді. Ти не приваблива, у тебе складний характер, так що не придумай собі. І я борюсь, вони як огняні стріли в голову влазять, і я борюсь, викидаю і продовжую вірити, бо віруючий якраз і догоджає Богу вірою, не героїчними якимись там ділами. Тому насправді це для мене важливо, це дійсно іноді складно, і почуття самотності іноді нахлинає теж, але це тільки іноді, тому що ми живемо в недосконалому віці, і Христос не казав, що буде легко, але Він казав, що Він буде поруч. Він казав, що Він буде поруч. А неправильна відповідь яка? А неправильно, це така красива, що ні, я не шкодую, тому що Господь благословляє мене, і у мене все добре, бо сила віри, і Божа присутність, і натхнення надихають, і тому у мене нема ніяких проблем, нема ніяких там сумних думок. Але апатія часто нападає, особливо листопад і лютий. А скільки взагалі капеланів у війську і скільки серед них жінок? Ну, наскільки я знаю, православні, католики, юдеї, мусульмани і євангельської віри, то плюс-мінус десь в районі 200. Капеланів загально. І 4 жінки, офіцери, капелани. 4. І ви одна із 4. Да. Коли почалось повномасштабне вторгнення, де ви тоді були? Ми тримали Київ. Ми були біля Ірпіня, були на Миколаєві. Там взагалі було щось. Ніч наступала. Знаєте, як ото ігра. Місто спить, мафія просипається. Отак люди засипають, з колін починають обстріл. Там все місто содрогало від ракет. А ми тоді стояли в Прибузькому, там на Чорнобаївці 25 кілометрів, і 3 кілометри від нас були москалі вже сиділи. До речі, а от у вас проблеми із оком. А як же ви стріляєте? Коли жити захочеш, то навчишся стріляти, як захочеш. Ну, я навчився з правої руки і лівим оком цілитись. Ну, зараз то проще, є коліматор. Коліматором ціляться, звичайно, 2. То мені коліматор поставив, і я бачу лівим оком все добре. Тобто, якщо мені потрібно на ліву руку перекинути, я перекидаю на ліву і стріляю з лівої. Коли почалось повномасштабне вторгнення, де ти був на той момент? Я тоді обіймав більш штабну посаду в 93-й бригаді, і ми знали про ймовірний наступ, ми готувалися. До кінця не було повної картини, тому що брязкання зброї на кордоні, типу навчання, під якими маскувалося пересування техніки ворожої, ми не до кінця розуміли. Вийшло так, що вечір, коли ми приїхали, буквально тільки облаштовували собі місце там для роботи штабу, місце для відпочинку, де ми будемо розгортатись. Вже вночі нас розбудили тривогою. Я попросився, маючи бойовий досвід, очолити підрозділ. І так як паралельно з цим вже розгортався і створювався новий батальйон, я очолив взвод і, зустрівши хлопців мобілізованих, було завдання їх підготувати якомога швидше. І ми отримали смугу в районі Ізюма від Барвенкова в бік Ізюма. Ти відкриваєш карту, і велика червона стрілка впирається в тебе, тому що вони вибрали цей маршрут для наступу, і ти тут для того, щоб їх зупинити. Наступний день, як тільки перші мої хлопці зайшли на позиції, як тільки ми почали приймати цю смугу, вони вже знищили колону. І особисто я тричі отримав там контузії. І взагалі відбувалося щось нереальне, тому що як тільки я отримав там першу контузію і
Я прийшов в себе, коли вже мене з пораненими вивозили до шпиталю. І мені повідомили, що, як би це дивно не звучало, дуже добре командир, що ти контужений і виїхав з пораненими, тому що прямо в твій бліндаж через пару годин, як тільки обстріл поновився, прилетів снаряд, і цей бліндаж був знищений. Що ти будеш робити після війни? А хто сказав, що вона скоро закінчиться? Ми все-таки виб'ємо наше майбутнє для наших дітей. Ми ж раді них тут воюємо. Як ви тоді помітили на Майдані? Важлива була віра? Так, віра була дуже важлива, тому що людям постійно треба знати, що би вони не робили, треба знати, де Бог. Прийнято думати, що коли є стрес, коли є страх, коли є можливість така небезпека, що може людина загинути. Як кажуть, в окопах нема атеїстів. Ви стали такою віруючою людиною, релігійною людиною не під час Майдану. Це сталося раніше. Як Так. це сталося? Якщо коротко, то мені було 19 років. Я теж шукала сенс життя і шукала любові. І одного разу мене запросили подивитися, є такий фільм «Ісус» по Євангелію від Луки. І він закінчується тим, що Ісус возноситься і каже: «Я з вами повсякденно до кінця віку». І любов, знаєте, це вірність, це коли до кінця. Вам потрібна була в той момент любов? Да, І просто ви її любов. просто шукали Шукала. будь-де? В 19 років молода дівчинка, шукала. Не буду про деталі, не треба, але шукала. І знайшла, реально знайшла, тому що є кохання, є ж різні види любові, є кохання, є фізичний потяг, є. І є любов, яка дійсно для душі, коли ти просто маєш такий мир в серці, що дійсно я помру сьогодні, мені нормально.